Українці почали більше цікавитись та займатися військово-спортивною підготовкою, записуватись та проходити курси з надання першої медичної допомоги, вивчати правила поводження зі зброєю. Чому так сталося, пояснювати не потрібно, а розповісти про організацію, яка створена саме для таких цілей, необхідно. Alpha Self-Defense в програмі «Захист». Громадська організація Alpha Self-Defense – осередок національно-патріотичного і військово-патріотичного виховання молоді та підготовки інструкторів. Більш ніж 5 тисяч військових та цивільних вже пройшли підготовку АСД. Інструктори працюють як у тилу, так і на передовій. Роман Яковенко очолює громадську організацію Alpha Self-Defense. Офіцер ЗСУ, учасник бойових дій, заслужений тренер України. Віце-президент Федерації панкратіону України та віце-президент Федерації греплінгу України. У січні 2020 року приєднався до міжвідомчої робочої групи в РНБО по розробці законопроєкту про територіальну оборону. 24 лютого 2022 року пішов добровольцем на фронт. Захищав Київ та у складі батальйону ТРО ЗСУ проводив оборону на Херсонському напрямку. Роман Володимирович, доброго дня. Дякую, що знайшли час взяти участь у нашій програмі. Як у вас виникла ідея створити таку організацію? Що для вас означає АСД та чому саме така назва? Громадська організація Alpha Self-Defense. Її назва обрана неспроста. Альфа – це перша літера грецького алфавіту. Для нас означає перший. Перший означає кращий. Self-Defense – це англійське слово – самозахист, самооборона. Ще у 2014 році був створений український спортивний батальйон за ініціативи Олександра Мандрика. Він був командиром цього батальйону. І на основі спортивних федерацій, кращих інструкторів спортивних федерацій, відбиралися ці інструктора і надавали практичну допомогу для військових Збройних сил України, Національної гвардії. Український спортивний батальйон на чолі з Олександром Мандриком приймали участь у підготовці військових шостої хвилі мобілізації. Громадська організація Alpha Self-Defense є правонаступником українського спортивного батальйону. Ми новий поштовх, нову хвилю вже дали в 2019 році, коли ми бачимо, що військові дії не закінчуються, Україна не звільнена і потрібно щось робити, потрібно готувати населення. Ми вирішили, що підготовка населення – це ми зобов'язані просто, тому що у нас ми причетні до спортивних організацій, це в нас Федерація панкратіону, Федерація греплінгу України, через нас проходять велика кількість спортсменів, дітей. І коли ми вже почали проводити в 2021 році методичні тактико-спеціальні семінари по підготовці стакмеду, мінносаперна справа, військова топографія, гірсько-штурмова підготовка, там прикладний панкратіон. До нас приїхало дуже багато з різних областей. Кращі були відібрані, кращим надано право відкривати відокремлені підрозділи по всій Україні. І отак у нас в 2021 році вже почались відкриватися відокремлені підрозділи. Члени нашої організації громадської – це українці. Це люди, які виявили бажання щось навчитися, які готові до викликів. Якщо людина готова до розвитку, якщо вона не сидить на місці, це наша людина, це українець, це патріот, він прийде до нас і ми всьому його научимо. Наші члени організації по всій Україні, вони пішли хто в тероборону, хто в Збройні сили, безпосередньо в сухопутні війська, хто в ГУР, хто в ССО, і кожен зараз при ділі. Сьогодні ми причетні до новітньої армії України, де наряду з військовими стоять на захисті і цивільні. Кожен цивільний повинен знати, як надати першу допомогу, як допомогти собі. Так, як у нас в назві сказано, допоможи собі, да, і надай допомогу іншому також. Якщо ти себе можеш захистити, значить ти можеш, ти вже бойова одиниця. Хоча бойова одиниця – це пара, це дві людини. Да. Як у стародавній Спарті воїн фаланги, перші фаланги, він ніс щит, і цим щитом він захищає себе і половину свого товариша. І кожен повинен битися за свого товариша.
І тоді буде фалана стояти. Тоді буде ще те саме зараз у нас і в Україні. Ми повинні вміти захищати і себе, і свого товариша, і битися за кожного свого товариша. Якщо ми кажемо про цивільних, то для нас відкрити двері до усіх бажаючих. Якщо вони досягли вже 18-річного року, тому можуть приходити навчатися. Я вважаю, що кожен українець, кожен чоловік має вміти боронити свою державу в 10 разів краще, ніж це будуть робити орки. Кожен чоловік має володіти автоматом, пістолетом, має розуміти основи тактиці. Тому що, якщо пам'ятаєте, да, скільки було friendly fire, це коли в спину один одному люди стріляють. А це все з-за того, що вони не просто не розуміли елементарних тактичних вимог. І не було злагодження. Те, хто буде проходити навчання, вони будуть розуміти, як правильно потрібно поводитися в групі, в двійках, в трійках, в команді, да? То таких випадків не буде. Я більше всього практикуюся, це навчаю працювати зі зброєю, це володіння зброєю, як правильно тримати зброю, переміщення, які можна приймати позиції для стрільби, як правильно переміщатися, вміщатися. Також мій більший напрямок – це тактика, спеціальна підготовка для ведення бою в замкнутому просторі, тобі ж це, як кажучи, CQB, це бій в будівлях, зачистка будівель, проходження будівель і на, так сказати, на місцевості, більше не на відкритій місцевості, а на городській місцевості. Коли людина бажає навчитися, нема різниці, чи це цивільний, чи це військовий. Тому що багато хто цивільних, коли почалася війна, то взяли зброю в руки і пішли захищати. Тому так само, зараз багато хлопців, які в нас проходили цивільні на навчаннях, у нас були, вже багато хто служить в ЗСУ. Тому ми до всіх ставимося рівно. Особисто я проводжу для дітей і їздимо ще до військових частин, де хлопців тільки мобілізували. І базові навички ми їм розказуємо, показуємо, вони відпрацьовують, робимо такі ситуації, створюємо приближення до бойових дій, щоб вони могли мислити правильно і робили правильні дії. Ну, так як семінари доволі короткі, то насамперед ми маємо їм донести, що після отриманої інформації вони повинні постійно тренуватися. Як в спорті. Якщо ти вивчив прийом, але його не відпрацював 10 тисяч разів, то ти на змаганнях його не зробиш. Тут те ж саме. Наші інструктори – це люди, які досягли уже в своєму житті чогось. А навчання наших інструкторів саме використовують саме натівські стандарти. До речі, тактична медицина у нас по міжнародному протоколу проходить навчання МАРЧ. Приїхало дуже багато іноземних інструкторів, вони приїжджають хтось навчатися, хтось чимось поділитися своїм досвідом. Хороший інструктор – це надбання нашої організації. Наша організація також взагалі була заснована і працює на патріотично-військовому вихованні молоді. Тому це потрібно робити. Це потрібно робити, тому що молодь повинна вміти, вони підростають і покоління якраз призивників, старші курси, да, і випускники школи, вони повинні розумітися, що таке зброя, як її тримати. Да, їх може не треба так прям ганяти, як те, що вони там спецназ і вони обов'язково підуть у армію. Але в мирний час я вважаю, що треба, щоб людина займалася, якісь курси проходила. Патріотизм закладений глибоко в серці кожного українця. І я впевнений, що ми це показали от з початку повномасштабного вторгнення, що українці стали на захист саме нашої батьківщини. Наша організація запустила мощний проєкт «Шкільний фронт». З нашого боку ми діткам проводимо базові навички ТАКМЕДу до медичної допомоги, евакуація постраждалих на самому базовому рівні. Також проводимо заняття з основ мінно-взривної справи, тобто щоб діти розбиралися, що можна чіпати, що не можна, тому що наші підлі сусіди розкидають по всій території України різні такі пастки. А діти, в свою чергу, збирають допомогу для наших військових та цивільних, які знаходяться в прифронтових селах та містах. З перших днів війни ми побували, мабуть, у всіх регіонах, окрім Луганської області. Тільки
звільняються міста та села, ми їдемо туди. І з капеланами, і з АСД ми розвозимо цивільним в прифронтові села, міста, допомогу, їжу, там, ну, все, що там необхідно. І також ми їздимо ближче до нуля і привозимо допомогу військовим. В кожному вузі повинно бути навчання, повинні бути представлені наша, ну, подібна, як у нас, організація, чи повинні проходити навчання. Це вищий навчальний заклад, коледж, училище, школа, і в школах потрібно працювати з населенням. У нас є бажання створити професійну школу для військових, сержантську школу у фокусі держави, у фокусі Збройних сил України. Ми маємо великий досвід, наші інструктори мають бойовий досвід. У нас відпрацьований спортивний напрямок, спортивний проект. Консолідація і представлення в спортивному напрямку. Це військово-прикладний та службово-прикладний вид спорту. Військові нашої держави повинні приймати участь у спортивних заходах, в яких приймають передові кращі країни світу, країни НАТО. Це входження до всіх до військово-спортивної еліти світу. А якщо отут горить серце, горить бажанням щось створити, щось досягти, ти будеш цю енергію направляти в правильне русло, будеш навчатися і будеш вивчати історію, будеш вивчати і тактику, і медицину, і ти будеш мати знання. Немає такого, що нельзя досягнути, немає такого, що не можна змінити. І Україна буде великою розбудованою державою, могутньою державою в цілому світі. В цьому немає сумнівів. Україна переможе. Україна – це сильна нація, сильна держава. Ми доказали це всьому світу. І немає сумнівів, що ми йдемо правильним шляхом. І ми переможемо. І тут можна додати, не знаю, слова класика, слова, які прозвучали ще 2000 років назад римським імператором «Сівіс пачем парабелум». Хочеш жити в мирі, готуйся до війни. І ми цьому навчаємо.